Жива з-під руїн. У сирійському Дамаску рятувальникам вдалося витягти з-під уламків дому живу дівчинку. Це передмістя постраждало після атак авіації сирійської армії, що завдає ударів по цілях за російської допомоги. Після обстрілу до рятувальників прибігла жінка і розповіла, що не встигла забрати своєї донечки Аї з будинку, який тепер у руїнах. Фахівцям удалося швидко знайти і відкопати дитину. На їхній подив дівчинка була живою, навіть без видимих ушкоджень, проте дуже наляканою. Обстріли Дамаска тривають уже 3 дні. Лише під час учорашніх авіаударів загинуло 7 місцевих, 12 поранені. Сирійська армія за підтримки Росії намагається вибити опозиційні сили зі столиці країни. Тим часом Міністерство оборони Росії повідомило, вчора на радіокеркованому фугасі загинуло 4 російських вояки. Офіційна кількість загиблих росіян у Сирії нині – 27 осіб.